боксер, яйка собака. Тому і треба кожен день Максима розчесувати. Максима і эту собаку треба їм добре мити, розчесувати, їм добре стригти. Хаски. Хаски рядовая собака. А колір у хаски серый и белый. Серый и белый їм підходить колір до хаски. Тому хаски завжди були рядовою собакою. Хто ходив на полеті, той сутеня чудовную хаски. Мяничка овчарка. А овчарки полицейские собаки. Мянички овчарки можуть знайти яких кепських, ніяких бандитів. Бандити, які хочуть загубити, які хочуть місто красти, то що завжди є у чоловіка. Тобто, наприклад, рижки, деці, тарілки, канапа. Канапа, кресло. Ось так. Теперь у нас не буде інша собака. Такса. У такси є довге туланіння. Такси бувають ровними. Ну, такса трошки подобна на Баффета, а я Баффет товстий, а такса худенька. Тому худенькі такси чудовні і їм люблять гуляти. Тому таксу так само треба мити. І вони собаки паяльниці. Ось паявають, наприклад, на яких, напевно, мишей, чи на інших. Що такси є розумні, тому що їдуть, що такси довгі, то я казала. А ще їдуть, що такси бувають коричневі, білі, здається, є рудые і, напевно, чорні.